Доброго ранку! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Відсьогодні в 11 навчальних закладах міста карантин. Наказ про призупинення навчання оприлюднено на офіційному сайті управління освіти міської ради. Результати щоденного контролю за відвідуванням дітьми закладів загальної середньої освіти міста Чернівці показали, що станом на 6 лютого в 11 навчальних закладах кількість відсутніх дітей з причини захворювання на гострі респіраторні вірусні захворювання перевищує 20%. З метою попередження подальшого поширення захворюваності на ГРВІ та грип управління освіти міської ради вирішило призупинити освітній процес на 10 календарних днів у ліцеї номер 4, гімназії номер 3, школах номер 2, 6, 8, 22, 24, 25, 27, 30, 39. Про це йдеться у наказі. Для школярів буде організоване дистанційне навчання з базових предметів через сайти закладів. 6 лютого розпочалася реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до 19 березня. Як буковинські старшокласники готуються до іспитів та які нововведення чекають на них цього року, дізнавалися наші журналісти. Ірина мріє стати біологом. Для цього складатиме ЗНО з української мови та літератури, біології і математики. Каже, за останній предмет переймається найбільше. Найважчим, напевно, математика. Чому? Ну, треба багато матеріалу повторити і знову дещо довчати, що забулось, і тому що математика підрозділяється на алгебру і геометрію, і це треба одночасно знати два предмети. А Данило найбільше готується до тестування з історії України. Каже, не впевнений, чи пройде пороговий бал. На основну сесію реєструватися буде в школі разом з однокласниками, а поки свої знання хоче перевірити на пробному ЗНО. Кожен день відкладаю свій вільний час це на ЗНО, на історію. На який результат взагалі очікуєш? Якщо так чесно, то хіба що пройти цей поріг. Серед цьогорічних нововведень – новий формат складання ЗНО із іноземних мов. Цьогоріч є в нас нововведення з іноземної мови, тобто додано до завдань такі від завдання, як аудіювання. На пунктах тестування, де буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов, а це в основному пункт тестування на території міста Чернівців, кожна аудиторія має бути забезпечена аудіовідтворюваним засобом. Тобто у аудиторії буде звучати текст і завдання до нього, і учні будуть відповідно давати на них відповіді, переносити бланк відповідей. Вікторія хоче стати перекладачем, тому зареєструвалася на тестування з англійської мови. Іноземну на слух розуміє, але до нового завдання готується поглиблено. Я боюся в тому плані, що так як це перший рік, то може бути не все так професійно, складжено. І я не знаю, як це буде, чи я не впевнена, чи добре буде записане це аудіювання, чи буде це хтось читати, є різні акценти. Отож, із 11 запропонованих предметів випускники зможуть скласти максимум 4. Серед них обов'язковою є українська мова та література, і математика чи історія України на вибір. Цього року для вступу можна подавати сертифікати ЗНО і двох минулих років з усіх предметів, окрім іноземної мови. Основна сесія ЗНО триватиме з 22 травня до 13 червня. Також буде додаткова – з 2 до 11 липня. Скласти тестування тоді зможуть вступники, які не мали можливості з'явитися на основну сесію. Алла Подлєсна, Антон Романюк, телеканал «Буковина». На юнацькому чемпіонаті України з шахів, який, нагадаємо, проходить у Чернівцях, свої перші перемоги здобули двоє представників Буковини. Але ці набрані очки поки що не поліпшують їхнє турнірне становище. Обидвоє перебувають за межами першої десятки після 7 пройдених турів. Двоє наших буковинців не проходили горнило відбору до фіналу юнацького чемпіонату, а пройшли за квотою організаторів. Таке за регламентом у світі шахів дозволяється. Це Олексій Білич, кандидат у майстри спорту, і Анастасія Тимкул, першорозрядниця. Перед ними поставлені різні турнірні завдання на чемпіонаті. У нас є сподівання, правда, трошки різні завдання. У Олексія завдання найвище, тобто перемога. У Анастасії, скоріше, просто достойний виступ і здобуття досвіду. Нарешті, у 7-му звітньому турі наші юні буковинці перемагають за шахівницями. Олексій Білич – донецького суперника, Анастасія Тимкул – з Дніпра. Тепер у них, відповідно, 2,5 і 1 турнірне очко. Залишається зіграти ще 4 тури класичних шахів. Заключний 11-й у п'ятницю 9 лютого. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Побачимось за півгодини.